Доброго дня. Мене звати Альона Оксюта, я старший юрист, адвокат юридичної фірми Тотум. Спеціалізуюся саме на земельному та аграрному праві. В нашому четвертому блоці ми розглянемо тему, які ж зміни у липні 2021 року так відбуваються в земельному законодавстві. Взагалі, липень 2021 року, можна сказати, дуже врожайний на такі земельні законодавчі зміни. Це і відкриття ринку сільськогосподарських земель, але ми безпосередньо сьогодні поговоримо про зміни, які стосуються цільового призначення земельних ділянок і процедури зміни такого цільового призначення. 24 липня 2021 року набуває чинності закон 711, яким вносяться зміни до відповідного земельного законодавства, та цей закон декларує спрощення та полегшення процедури зміни цільового призначення земельних ділянок. Нагадаю, що до прийняття такого закону зміна цільового призначення земельних ділянок відбувалася за загальною процедурою, яка фактично прирівнювалася до первісного відведення земельної ділянки. Тобто розроблявся проєкт землеустрою, він погоджувався, затверджувався, та вже потім вносилися відповідні зміни до Державного земельного кадастру та правовстановлюючих документів. Це була надто дорога, так і довга процедура на практиці. Цей закон в кінцевому випадку передбачає, що процедура буде наступна. Землевласник чи землекористувач подає відповідну заяву до Державного земельного кадастру, заява про внесення змін до відомостей про земельну ділянку щодо її цільового призначення. Та відповідний державний реєстратор вносить такі відомості на підставі заяви в Державний земельний кадастр та видає відповідний новий витяг з ДЗК. Єдина умова, що таке нове цільове призначення земельної ділянки має відповідати функціональному зонуванню території, тобто фактично містобудівній документації. Але про це детальніше зараз поговоримо. Ці нововведення не почнуть діяти одразу з 24 липня 2021 року, а будуть вводитися поетапно. Розглянемо кожен етап. Перший етап – це так званий, можна його назвати, традиційний етап, який буде діяти з 24 липня 2021 року і до моменту внесення до Державного земельного кадастру відповідних відомостей про функціональні зони або ж затвердження Кабінету міністрів форми витягу з містобудівної документації. Що маємо на цьому етапі? Він називається традиційний, тому що передбачає ту саму процедуру, яка була і до внесених змін. Тобто розроблення проєкту землеустрою, його затвердження та внесення відповідних змін в Державний земельний кадастр. Єдина відмінність, що не потрібно отримувати дозвіл на розроблення такого проєкту землеустрою, та крім того, з травня 2021 року не потрібно також погоджувати проєкти землеустрою, також були внесені відповідні зміни. Далі, другий етап – це перехідний етап. Він буде діяти з моменту внесення відповідної інформації про функціональні зони до Державного земельного кадастру, або ж, якщо раніше, так, то затвердження Кабміном відповідної форми витягу з містобудівної документації і до затвердження відповідних містобудівних документів, так, містобудівної документації на місцевому рівні. Це комплексний план просторового розвитку або ж генеральний план. Саме така містобудівна документація передбачена новими змінами. А що маємо на цьому етапі? На цьому етапі процедура буде виглядати наступним чином. Особа, землевласник чи землекористувач подає відповідну заяву до Державного земельного кадастру та у випадку відповідності нового цільового призначення цьому функціональному призначенню території, так, яке вже на той момент має бути внесено в Державний земельний кадастр, то Державний кадастровий реєстратор вносить відповідні зміни до Державного земельного кадастру, і ви маєте нове цільове призначення вашої земельної ділянки. Так, дуже просто це виглядає. Якщо ж, наприклад, в Державному земельному кадастрі ще немає
інформації про функціональне призначення відповідної території, де розташована ваша земельна ділянка, ще не внесена ця інформація в Державний земельний кадастр, то ви можете додати до своєї заяви відповідний витяг з містобудівної документації. Або ж Державний кадастровий реєстратор самостійно може витребувати такий витяг. І така сама процедура – заява, внесення змін до ДЗК і отримуєте новий витяг. В чому відмінність? Що вже на даному етапі не потрібно розробляти так, та затверджувати відповідну технічну документацію, що є значним полегшенням. І вже фінальний етап – це вже коли дійсно будуть затверджені комплексні плани просторового розвитку або ж генеральні плани на місцевому рівні, тобто містобудівна документація буде належним чином затверджена. І в даному випадку вже маємо цей фінальний, да, такий, фінальну процедуру, коли подається заява, вносяться відповідні відомості і зміни в Державний земельний кадастр і отримуєте витяг. Тобто тут вже немає, да, таких «але», «якщо», тобто «якщо внесено» чи «не внесено», як було на попередньому етапі. Тут вже має бути все внесено, а вся інформація вже має бути в ДЗК. Це вже, да, такий ідеальний варіант, до якого має прийти цей закон, да, призвести нас цей закон. І в даному випадку вже не розробляється ні проєкт землеустрою, не потрібні погодження, затвердження. Єдине, що ви маєте розуміти, що ваше цільове призначення має відповідати тому функціональному призначенню, що буде відображено в Державному земельному кадастрі. Тож, ми розглянули етапи, які передбачені новими змінами. Але як це буде працювати на практиці, як це буде вноситися, так, ця інформація в Державний земельний кадастр, поки що невідомо. На сьогодні вже можемо бачити, що Кабінетом міністрів ще не затверджений відповідний класифікатор видів цільового призначення земельних ділянок та функціональних зон відповідних. Тобто цей класифікатор, на основі вже, да, на підставі якого будуть вноситися відповідна інформація, відповідні зміни в Державний земельний кадастр, на сьогодні ще його немає. Але коли він буде затверджений Кабінетом міністрів, то теж постане питання, як швидко та яким чином саме буде відбуватися внесення інформації в Державний земельний кадастр щодо відповідних функціональних зон. Так само, як на місцевому рівні кожен орган, так, місцевий, буде так само розуміти, так, чи співвідноситься ваше цільове призначення з функціональним призначенням, якщо, наприклад, буде виникати питання про нецільове використання земельної ділянки. Тобто тут поки що є такі питання, і далі будемо вже бачити, як це буде на практиці. Є такий бонус, так, що законом фактично не забороняється використовувати земельні ділянки, які ще були відведені, так, з відповідним цільовим призначенням до набрання чинності цим законом, тобто до 24 липня 2021 року. І якщо цільове призначення таких земельних ділянок у подальшому не буде відповідати функціональному призначенню території, то закон не забороняє їх використовувати і далі за вашим цільовим призначенням і не зобов'язує приводити так у відповідність. Це є плюс. Але якщо, наприклад, ви захочете забудувати вашу земельну ділянку, так, і ваше цільове призначення це дозволяє, а функціональне призначення відповідної території не дозволяє це, то на практиці вже при видачі містобудівних умов та обмежень може виникнути підстава для відмови, тому що орган буде вважати, що це порушення. Так що будемо бачити, як це буде працювати далі. Тепер розглянемо такий важливий блок – це відшкодування втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва. Нова редакція статті 20 Земельного кодексу, яка якраз також набуває чинності з 24 липня 2021 року, говорить про те, що зміна цільового призначення земельної ділянки обов'язково має відбуватися з одночасним відшкодуванням втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва. Фактично, норма була і раніше, але на сьогодні змінено
трохи вдосконалено так порядок, як це має відбуватися на практиці. І цією нормою передбачено, що втрати сільськогосподарського виробництва дорівнюють 30% різниці між нормативно-грошовою оцінкою земельної ділянки до та після зміни цільового призначення. Нововведення щодо звільнення від відшкодування втрат. Передбачено чітко перелік осіб, які звільняються від необхідності сплати так, цієї різниці і відшкодування втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва. По-перше, це громадяни та юридичні особи, які використовують земельні ділянки для будівництва житла, так, для будівництва закладів освіти, садочків, дошкільних закладів, шкіл, відповідно, та закладів охорони здоров'я. Також для будівництва меліоративних систем, об'єктів оборони, так само це можуть бути об'єкти природозаповідного фонду. Тобто перелік чітко закріплений законодавством. Далі, це всеукраїнські організації осіб з інвалідністю, які використовують земельні ділянки для будівництва відповідних реабілітаційних центрів для таких осіб з інвалідністю, та юридичні та фізичні особи, які змінюють цільове призначення земельної ділянки з сільськогосподарського призначення на, наприклад, лісогосподарське, історико-культурний чи природозаповідний фонд. У цьому випадку не потрібно сплачувати втрати сільськогосподарського виробництва. Чітко передбачений так порядок, яким чином мають бути відшкодовані втрати. Тобто при поданні заяви до Державного земельного кадастру про зміну цільового призначення земельної ділянки, землевласник чи землекористувач має одночасно подавати і документ про забезпечення виконання зобов'язання з відшкодування втрат. Це так звана гарантія, як зазначається в законі. І вже державний кадастровий реєстратор, якщо він бачить, що є підстави для зміни цільового призначення земельної ділянки, він має повідомити установу, яка видала таку гарантію, про настання вже якби випадку, да, коли необхідно сплатити таку гарантію. Але на практиці поки що невідомо, яким чином буде відбуватися саме ця процедура, бо це нововведення, і на сьогодні ще не затверджено ні форми, ні змісту такої гарантії, да, такого документу про забезпечення виконання зобов'язання з відшкодування втрат. Та поки що не зрозуміло, яким чином буде оцей зв'язок, так, повідомлення відбуватися між державним кадастровим реєстратором та відповідною установою. Чи всі установи будуть мати технічну можливість отримувати такі повідомлення, якщо державний кадастровий реєстратор буде здійснювати їх через відповідну систему Держгеокадастру. Це питання має бути врегульовано, коли Кабінетом міністрів будуть затверджені відповідні підзаконні нормативні акти, так, які будуть врегульовувати більш детальніше ці питання. Але на сьогодні вже маємо такі зміни. Отже, завершуємо з вами четвертий блок, в якому розібралися з нововведеннями, що стосуються процедури зміни цільового призначення земельних ділянок та відшкодування втрат сільськогосподарського виробництва. І загалом закінчуємо нашу таку велику тему про зміну встановлення цільового призначення земельних ділянок, зміну складу угідь та відшкодування втрат сільськогосподарського виробництва. Дякую вам за увагу і бажаю легкої та вдалої зміни цільового призначення ваших земельних ділянок за новою спрощеною процедурою і дотримання вимог земельного законодавства. Дякую.